монастирі – місця для усамітнення та спілкування з Богом. Їхні жителі відмовлялися від задоволень, шукали духовного просвітління. Після розподілу Речі Посполитої Острог став частиною Російської імперії. У приміщенні єзуїтського колегіуму організували Преображенський монастир. У ньому молилися ченці, які провинилися, а деякі з них навіть здійснили кримінальні злочини. Російська імперія почала господарювати на Волині з пропаганди православ'я, а тому переслідувала греко-католицькі церкви. У той час в Острозі зосередилися її важливі інституції. Острозький Преображенський монастир 25 років був центром відродженої Волинської православної єпархії, резиденцією волинських православних єпископів. Хоч вони іменувалися Житомирськими і Волинськими, але резиденція їх перебувала в Острозі. При Острозькому Преображенському монастирі працювала Волинська духовна семінарія. Острог став центром православ'я. Тут керували та викладали талановиті богослови. Першим єпископом відродженої Волинської єпархії був православний владика з трагічною долею Варлаам Шишацький. Був єдиним православним владикою, який залишився на зайнятих французькою імперією територіях, присягнув імператору Наполеону І, поминав його у своїх молитвах. Деякі дослідники пов'язують ці дії єпископа Варлаама із його намірами створити незалежну від Санкт-Петербурзького синоду православну церкву України і Білорусі на основі давніх церковних традицій. У духовній семінарії навчалися майбутні не лише проповідники, але й представники інтелігенції. Серед випускників Волинської духовної семінарії назвемо єпископа Ієрофея Лобачевського, який багато десятиліть був настоятелем легендарного Дерманського монастиря і займав кафедру єпископа Острозького, вікарія Волинської єпархії. Це був вчений енциклопедист і поліглот у справжньому значенні цього слова, людина, що знала безліч мов, цікавилася питаннями техніки. Саме освічені монахи, а їх було, звичайно, певна кількість у штатах монастиря, складали кістяк викладачів Волинської духовної семінарії. Проте у монастирі проживали далеко не ідеальні ченці. Більше того, в Острозі священники та монахи відбували покарання за неприйнятну поведінку і злочини. Позаду мене розташовувався Преображенський монастир. На жаль, те приміщення не вціліло до наших днів, проте збереглися документи, що сповна відтворюють тутешнє життя та розповідають про ченців. Російська імперія була становою державою. Зокрема, духовенство мало привілеї – власну систему відповідальності. Духовенство посідало окреме духовенство, чернецтво, окреме місце в російському суспільстві. Це було закріплено законодавством. То законодавство говорило і про окрему відповідальність за ці проступки на відміну від мирського населення. Відповідно, йшлося про те, що священник, монах, який зробив той чи інший проступок, не може відбувати покарання на рівні з іншими, не може бути відправлений в в'язницю, звичайну в'язницю. Чому? Щоб в очах суспільства не применшувалося значення сану, авторитету церкви. Священник, наприклад, за якісь проступки в парафії міг бути відправлений у монастир на покуту. Його не відправляли в тюрму, але його відправляли в монастир, де були досить суворі умови існування. Священнику забороняли виходити у місто, зобов'язували багато молитися. Але що робити з ченцями-порушниками? В Російській імперії визначалися монастирі з жорстким регламентом, з жорсткими правилами в
відлюдних місцях, які були окремими будівлями, де можна було, ну, скажімо так, локалізувати або обмежити у спілкуванні із світським елементом, із тим ж духовенством цього монаха, який провинився. Він, відповідно, йшов в монастир із найтяжчим послухом. Послухом із фізичною працею, із виконанням обов'язкових молитовних правил, покаяльних і таке інше. Відповідно, у нашій Волинській єпархії тривалий час Дерменський монастир, от, наприклад, був місцем виправлення монахів, які провинилися. Ченців-порушників відправляли до Острозького монастиря також. Він розташовувався у місті. Семінаристи, які вчилися правильно себе поводити, мали приклад зовсім неправильний те, що робили монахи Преображенського монастиря, тому що цей монастир був певним чином такою тюрмою для лиць духовного стану. Тобто там були монахи, священники, дзвонарі, які чимось провинилися, і їх сюди висели. Тобто на них наклали епітемію. Епітемія – це покарання за якийсь злочин. Читаючи архів Преображенського монастиря, бачив там такі різні звинувачення священників і монахів, як ну, вбивства, зґвалтування, які вони спричиняли на місці своєї постійної служби. Але основне це було п'янство, неробство, бійки. Дивно, але острозькі монахи вільно ходили у місто, спілкувалися з місцевим населенням. Ченці втікали з келій, пили горілку у сусідніх шинках, брали монастирські гроші. Іноді нетверезими з'являлися на службі. Колишній єзуїтський колегіум змінив не лише господаря, але й зовнішність цілого району. Навколо нього з'явилася ціла мережа шинків. Дехто мав зиск. Більшість містян була вкрай незадоволена монастирем. Євреї постворювали ці магазинчики і корчми, де продавали пиво, горілку. Ну, а монахи, які, власне, ще провинилися в п'янстві ще в своїх монастирях чи в своїх церквах, сюди вислали і, називається, що кинули рибу у річку. Тобто, потрапивши сюди, вони бачили, що можна так само напитися, вийдучи з монастиря. Монастир, ясно, був вільний вихід, на ніч закривався, але вони знали, навіть от є віконце, як говорили монахи Лисей, коли він треба було напитися, він через віконце вилазив, йшов прямо в корчму до золотарки, пропивав гроші, які в нього були, не було грошей, пропивав свою ризу, або просто крали оці гроші мілкими п'ятаками, як вони говорили, з церкви, те, що люди приносили. На службу до монахів приходили острожани. Подекуди вони були свідками жахливих перформансів. Той самий Єлисей, напившись, прийшов в церкву на вечірню службу. Монахам положено ходити на вечірню, на ранню службу. Але він прийшов ще п'яний, почав співати якихось світських там пісень, якийсь колядок чи щедрівок, не знаю, що він там співав, ну, точно не церковне. Йому не подобалася служба, десь він ходив, потім знімав куфайку, в якій був на ризі натягнутий, викидав її, буянив, його скручували монахи, зв'язували. Потім він розв'язувався, втікав і знову напивався. І це проходило місяцями. День у день місцеві жителі бачили це. Після побаченого містяни не ходили у монастирську церкву. Більше того, у ченців часто траплялися пожежі. Можливо, острожани у такий спосіб мстили монахам за їхню поведінку? Документи найчастіше згадують монаха Зотика. Якось, будучи нетверезим, він вимагав горілку. Щинився конфлікт. Ченці зав'язали йому руки і занесли у смирительну келію. Там він довго матюкався і настільки голосно кричав, що його чули місцеві жителі. Монах Зотик та Єлисей часто писали скарги один на одного, билися між собою. Монах Зотик – це була колоритна особа, яка, в принципі, його вислали сюди в Остріг із Київської пустині. Тобто це Києво-Печерський монастир, у них була там пустинь, і звідти з тої пустині за п'янство його відправили в Остріг. Але як характеристика навіть його, коли він потрапляв, відправляли в Остріг, писали, що своєнравний, нікого не слухає, робить, що хоче, гарно вміє співати, але все одно не хоче співати.
там в п'євчому хорі. Зотик нападав та бив настоятеля монастиря, вимагаючи горілку або гроші. Просив, щоб похмолитися дали йому, то настоятель говорив про горілка треба на вечерю, от коли буде вечеря, то тоді ми вип'ємо, а цей нєм йому треба вже зараз на сніданок похмолитися, бо голова болить. Настоятель не давав горілки, тоді цей шов просто бив настоятеля. Потім догодилося іншим монахам його скручувати в ту келію для епітимії зв'язаним заносити. Тобто цей монах Зотик, це якраз була найбільш колоритна постать така. Або там він міг, коли роздратований, ні за що. От, наприклад, там повара за блошицю в куфайці знайшли блоху, і він там повара побив за ту блоху. Чергово от Іван Янкевич виконував те, що і монах Мануїл робив, тобто пропивав свою рясу. Документи Острозького монастиря повідомляють про світських осіб, які перебували у келіях, що доказує про особливість обителі. Один молодий чоловік зайнявся там сексуальними справами з одною з дівчиною. Дівчина народила дитину і закопала ту дитину Старокостянтинові. А потім, ми не знаємо, чи ця дитина була живою, чи народилася мертвою. У всякому разі вона приховала вагітність, закопала дитину, це дійшло до влади. І дівчину відправили на 4 роки від послушенства в Корецький монастир. А хлопця відправили на півроку, якби він менше винен, тому що він не причетний був до закопування дитини, тільки ця дитина була його. Відправили сюди в Остріг. Тобто хлопець був більш-менш здоровим, коли потрапив в Остріг і за півроку поводження в Острозі, він вже тут схопив венеричні захворювання, і коли повернувся назад в Старокостянтинів, то міська влада його ізолювала, щоб він не заразив Старокостянтинові інших людей. Навряд чи хтось, потрапивши у таку атмосферу, міг виправитися. Після чергової пожежі Острозький Преображенський монастир припинив свою діяльність. І найстрашніша була пожежа 1821 року, після якої монастирські будівлі так і не змогли відродитися. Сама братія Острозького Преображенського монастиря переїхала у Дерменський монастир, який перед цим царська влада відібрала у греко-католицької церкви у монахів Василіанського ордену. Дослідник Микола Бендюк вважає, що архів документів Преображенського монастиря міг би стати у пригоді для написання справжнього кримінального роману. Тут вбивали, пиячили та здійснювали інші злочини, що ніяк не сумісні зі смиренним життям монахів.